Нотаріуси та державних реєстраторів зрівняли у правах. За новим законом і перший, і другий тепер зможуть надавати громадянам витяги із держреєстру майнових прав. Це має спростити процедуру отримання інформації. Що про це думають самі жертви реформи, про це знає Тетяна Орлова. У державних реєстраторів поменшає роботи. З 8 травня набрали чинності зміни до закону, що визначає, як громадяни України можуть отримати витяг з Державного реєстру нерухомості. Згідно них, довідки, окрім держреєстраторів, мають право видавати ще й нотаріуси. Але з перших же днів в нормативному акті фахівці виявили ряд суперечностей. Цим законом передбачається надання інформації. Інформація надається у формі інформаційної довідки, витягу або виписки. Але з однієї сторони в законі зазначається, що може нотаріус надавати всі три, а з другої сторони другим же абзацом пише, що вони можуть надавати тільки витяги. Вся проблема в тому, що законотворці не узгодили між собою положення про нотаріат та державну реєстрацію речових прав, говорять нотаріуси. До нововведення вони мали право видавати витяг з нього лише у разі, як з майном проводились якісь операції. Тепер просто на вимогу громадян. Питань дуже багато пов'язаних з реєстрацією, яку ми можемо проводити. І стосовно дублікатів документів, яких ми видаємо, і стосовно свідоцтв про придбання майна з прилюдних торгів, і стосовно документів, які були видані до вступу в дію цього закону, і відповідно пов'язаних з реєстрацією, і потім вже пов'язаних з інформацією з цього реєстру. Внесення змін урядовці мотивували розвантаженням держреєстраторів, аби люди не простоювали в чергах до них днями. Вінничани знизують плечима. Таке траплялось, коли реєстраційна служба тільки починала працювати. Я півтора. Не дуже довго, я вважаю. Кстати, швидко дуже. Я думала, буде довше. Технічно і держреєстратори, і нотаріуси закон виконувати готові, а як оминати його юридичні колізії, будуть радитись. Сподіваються на досвід та узгодженість своїх дій. Вартість послуги – 120 гривень. Її держава визначила сама. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта».